9 клас. Лабораторна робота номер 2. Тема: спостереження явища електромагнітної індукції. Мета: з'ясувати умову виникнення індукційного струму, встановити, від чого залежить величина індукційного струму. Обладнання: підковоподібний магніт, міліамперметр або демонстраційний гальванометр, мікроамперметр, квадратна рамка з мідного дроту, котушка, з'єднувальні проводи. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь з теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Дослід перший. Крок перший. Складаємо електричне коло, приєднавши котушку до гальванометра. Крок другий. Вносимо північний полюс постійного магніта в котушку. А потім виймаємо його. Описуємо та пояснюємо результати спостережень. Крок третій. Повторюємо дослід, вносячи в катушку південний полюс магніта. Описуємо зміни, які відбулися в колі. Крок четвертий. Вставивши магніт у катушку, обертаємо його навколо осі, що проходить через полюси магніту. Описуємо спостереження та пояснюємо їх. Дослід другий. Крок перший. Повільно вносимо північний полюс постійного магніту в катушку і потім повільно його виймаємо. Крок другий. Повторюємо дослід, збільшивши швидкість руху магніту. Описуємо зміни, які відбулися в колі. Дослід третій. Крок перший. Рамку з мідного дроту приєднаємо до мікроамперметра. Крок другий. Помістивши рамку між полюсами магніту, швидко повертаємо її спочатку за годинниковою стрілкою, а потім проти неї. Описуємо результати спостережень та пояснюємо їх. Експериментальне завдання. Два алюмінієві кільця однакової маси закріплені на коромислі, яке може обертатися навколо точки опори. Одне кільце суцільне, а друге розімкнене. Що спостерігатиметься під час внесення або виймання постійного магніта в суцільне кільце і у розімкнене? Поясніть результати експерименту.